У Полтаві попрощалися з захисниками України Олександром Артеменком та Русланом Казаковим, де воювали бійці. Як тільки мав таку можливість, от попереджав, коли що зі мною все добре, я на зв'язку. У Полтаві планують створити полігон твердих побутових відходів на місці стихійного Макухівського сміттєзвалища. Коли це можливо? Слідуючий етап – це у нас повинен бути сміттєпереробний завод з глибокою переробкою. На трьох полтавських пляжах у Ворсклі виявили перевищення рівня кишкової палички. Де саме? Кишкова паличка є одним із збудників харчових інфекцій. Біля свято Успенського собору у Полтаві прощаються з бійцями Русланом Казаковим та Олександром Артеменком. Він був поранений, він лежав 3 рази в госпіталі. І кожен раз, коли йому казали: «Саша, ну ти ж уже ж, ти дивись, яка в тебе хвороба, ну ти ж дивись, як тобі тяжко». Ні, він казав, я не можу покинути своїх хлопців, там молодь, їх треба вчити. 55-річний сержант Олександр Артеменко перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Це людина, яка з перших днів, 26-го числа, він вже воював. Як тільки це почалося, він зразу пішов в воєнкомат і його забрали. І він служив, він був командиром розвідки. За життя Олександр захоплювався риболовлею, розповідає Ірина Венжега. Будучи на пенсії як воєнний, він мечтав оце побути на рибальці. Це в нього така, він казав, ось приїду в октябрі, піду на рибалку. Помер захисник у лікарні на Харківщині 16 серпня 2023 року в районі виконання завдань через проблеми із серцем. Про це повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій. Ми не віримо, що його нема, хоч ми його... Це неможливо. Полеглого солдата Руслана Козакова мобілізували 24 квітня 2022 року. Він служив на посаді водія відділення керованого мінування групи інженерного забезпечення. Він ходив військкомат, і його як наче записали в резерв, а потім через декілька днів йому набрали і сказали, що такого-то числа ти мусиш бути вже готовий і поїхати. Як розповів друг дитинства бійця Олег Грицай, Руслан захоплювався автомобілями. Він з 13 років, він вже ганяв машини, сідав за руль, колоні просто, і переганяли нові автомобілі на автосервіс. Все життя працював на автосервісі. Ремонтував машини. 10 машин в мене було, всі до нього. Як тільки мав таку можливість, попереджав, коли що зі мною все добре, я на зв'язку. Нам теж час від часу, як і з якимись святами, він ніколи не забував і завжди вітав. Від вогнепального поранення солдат помер 21 серпня 2023 року у полтавській лікарні. Про це розповів Сергій Шкурупій. Поховали бійців у полтавській громаді. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини, Полтава. Понад 258 тисяч російських військових ліквідували за час повномасштабної війни, із них 480 за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 11 танків, 12 бойових броньованих машин, 3 спецтехніки та 23 артилерійських системи, також 12 безпілотників та 1 реактивну систему залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 23 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів та кораблів. Хай вони вже полігони роблять у другому місці. Нам уже достатньо за 60 років цієї свалки. Так що ми навіть не згодні на переробний завод. Стихійне сміттєзвалище за 1,5 кілометри від Полтави та за 600 метрів від найближчого села Макухівка. Відходи з усього міста сюди вивозять з 1953 року. Таких загорянь їх не перечислити. Скільки? Ось тиждень тому назад їздили пожарки. До колонки ходимо, беремо воду. А ця, що у мене у колодязі, вона непридатна. Поливати нею не можна. От там вся табличка Менделєєва. У серпні цього року Полтавська міська рада уклала договір з розробки документації для Макухівського сміттєзвалища. Вона передбачає ряд екологічних досліджень, обстежень та розрахунків, каже Валерій Пархоменко.
За даними сайту «Прозоро», підрядник має виконати це до кінця цього року. У нас є звернення правоохоронних органів щодо закриття Макугівського сміттєзвалища. Для того, щоб продовжити його роботу, ми повинні виготовити проєктно-кошторисну документацію, яка називається «Вплив на довкілля». На виготовлення документації «Вплив на навколишнє довкілля» відповідно до програми і бюджету виділено 6 мільйонів гривень. За його словами, це, зокрема, потрібно, аби у подальшому створити полігон твердих побутових відходів. Цього року за перше півріччя десь близько 320 тонн в день завозиться на звалище. Це близько 2600 метрів кубічних. Це більше сотні машин в день. Останні два роки вона ще збільшилася в зв'язку з тим, що, можливо, кількість тимчасово переміщених осіб збільшилась в Полтаві. Тому тенденція, вона йде на збільшення. Потрібно шукати нове місце. Фільтрати, що накопичуються, так вони потрапляють в воду, вони потрапляють в колонок. Є на сьогоднішній день система очистки фільтрату, який можна очистити до такої ступені, що можна поставити стакан чистої води і випити. А у нас там немає нічого. Допоки тут немає полігону, цьогоріч на сміттєзвалищі відновили земляне обвалування та частково його рекультивували, каже начальник комплексу з видалення відходів КТП 1628 Микола Костенко. За останні ці 8 місяців цього року, то у нас були серйозні там загоряння, так звані глибинні загоряння. Це вони часто бувають в холодну пору року. З квітня місяця у нас загорянь немає. У нас було встановлено відлякувач птахів. Він імітує крики хижих птахів і таким чином відлякуються ці птахи, які знаходяться на звалищі, які потенційно є розносчиками різних забруднень. Блок такий невеликий і 6 динаміків. Також тут протягом двох останніх місяців ліквідовували фільтраційне озеро, що витікало за межі сміттєзвалища. Слідуючий етап – це у нас повинен бути сміттєпереробний завод з глибокою переробкою, з утилізацією, і все рівно нам необхідно буде полігон твердих побутових відходів, тому що яка б не була глибока переробка, відсотків 20 все-таки залишиться якось сміття, яке не підлягає ніякому режиму переробки. Ми повинні його законсервувати, рекультивувати, засипати, пересипати землею, висадити дерева і, скажімо так, перейти на нові сучасні технології переробки сміття. Як розповів Микола Костенко, площа сміттєзвалища близько 17 гектар, а загальний об'єм відходів, що накопичився за всі роки експлуатації, становить 18 мільйонів кубічних метрів. Оксана Іванова та Богдан Казирець, Суспільне новини, Полтава. На вулиці Охтирський шлях у Полтаві амброзі обробляють хімзасобом. Роблять це у рамках програми, яка передбачає боротьбу з цією рослиною. По територіям парків, бульварів, скверів ми цей препарат не застосовуємо. Ми там застосовуємо викошування, виривання, прополювання. Він не шкідливий ні для тварин, ні для людей. Єдиний його недолік в тому, що він по своїм свойствам дуже жирний. Тому контактувати з ним не бажано. За словами Сергія Сілаєва, обробляти амброзію цьогоріч почали пізніше, із середини липня. Робити це планують до кінця вересня. Ми розпочали застосовувати цей препарат набагато пізніше, аніж в минулі роки. Це пов'язано з тим, що йшли дуже сильні опади, і амброзія, вона любить спеку. Оброблено десь близько 125 гектарів. І залишається, по нашим підрахункам, ще десь близько 50 гектарів. У нас достатньо бореться з амброзією прибиральники, а їм потрібно допомагати. Не те, що з амброзією зараз не борються взагалі. Довели місто до такого стану, просто, що просто хочеться плакати. Мирне місто, яке не знає, що таке вибухи, у нас заросло бур'янами. На виїзд бригада бере 2000 літрів хімзасобу. На 100 квадратних метрів площі комунальники витрачають до 5 літрів. На сьогоднішній день по програмі боротьби з амброзією підприємством використано 1 мільйон 447 тисяч. Ми закупили 70 тисяч літрів. Щоденно ці роботи проводять 10-9 чоловік. Працюють бригадно. Тобто ми проводимо обстеження вулиць, виявляємо очаги амброзії, складаємо відповідні дефектні акти.
Як розповіла лікар-алерголог Людмила Гіболенко, протягом липня-вересня з сезонним ринітом, спричиненим амброзією, до спеціаліста звертаються близько 100 пацієнтів у тиждень. Проявляється це захворювання, як правило, вираженим таким риноконюктивальним синдромом, тобто коли це закладає ніс, верблять очі, чухаються, сльозотеча, першіння на слизових. З кожним роком, як я розумію, таких пацієнтів стає все більше і більше. За словами Сергія Сілаєва, після обробки повністю амброзія гине протягом 4-5 днів. Оксана Іванова, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава. Виїхали оце на пару годин, вирішили трошки скупнутися. Юлія Медведєва з родиною відпочиває на пляжі у Подільському районі Полтави. Приїхали скупатися у Ворсклі. Прийшли тільки що, тільки почала пробувати водичку. З чоловіком, з дитиною меншою. Водичка, ну така, поки що нічого, але холоднувати трошки. На цьому пляжі у Ворсклі виявили найбільше перевищення рівня кишкової палички у місті у 22 рази, розповів Суспільному завідувач відділення відокремленого підрозділу обласного центру контролю і профілактики хвороб Володимир Овчаренко. На пляжі Шевченківського району майже у 6 разів, а у Київському – понад 4 рази. Нарешті індекс лактозопозитивної палички у межах норми не більше 5 тисяч. Вода наша, що ми досліджуємо, не має збудників інфекційних хвороб. Тому ми не можемо по результатам аналізу забороняти купатися. Вода в центрі річки чистіше, під берегами вона в силу того, що вона прогрівається більше, іде розмноження мікрофлори більше, тому й показники, і вода грязніша біля берега. Купатися треба більше до середини. А я і не знала. Не знала, ніде якось і не читала. Ну, я стараюсь зовсім не по шию так трошки скупнутися туди-сюди. А так, ми ниряємо, нічого такого не робимо. Аби вберегтися від кишкової палички, слід дотримуватись правил особистої гігієни. Це, зокрема, не заковтувати воду під час купання та мити руки після виходу з водойми, каже інфекціоністка Альона Крамаренко. Кишкова паличка є одним із збудників харчових інфекцій. Кишкові інфекції характеризуються ознаками ураження шлунково-кишкового тракту, а саме це діарейними проявами, болями в животі, підвищенням температури тіла, нудотою, облюванням. Елла Друбієн, Анатолій Кикоць, Суспільне новини, Полтава. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер північно-західний 3-8 метрів за секунду. Температура по області вночі від 11 до 16 тепла, у день від плюс 23 до плюс 28. У Полтаві нічна температура складе від плюс 14 до плюс 16, денна 26-28 градусів тепла. Ви дивитеся «Суспільне Полтава». Підписуйтеся на «Суспільне Полтава» у соцмережах.